Давайте говорите, пожалуйста, да. Він ранених возив по Бучі, бо він там робив, і возив ранених, і завіз, вигрузив, їхав другий раз. Це, і я сама толком не знаю, то лі його збив танк, то лі. Ну, в общем, що танк його переїхав. Розміщив і машину, і його всього. І тільки оце, як зачищали Бучу, його десь в тому районі больниці знайшли в машині. Тільки тоді мені сказали, що... Тобто ви ще тіло обратно не отримали? В Білій церкві, у морги, ви ж у Білій церкві. У мене там знайома в Білій церкві, то я їй позвонила, щоб вона прийшла туди, знала, як. Сказали, в будь-який час приїжджайте, гроб ваш, одежа ваша, і ми видамо. Тобто мені треба привезти, треба, щоб яму викопати. А скільки років вашому сину було? 46. 46 років. А где хранитесь, это кладбище, где вы его хранить будете? В Гостомелі тут у мене ось помер у 30 років, був на Чорнобилі. Помер син, там один син і другий похоронений. Я їм хочу там жити. Чому ж сама не віддержу, щоб сама тут була? У вас ще є якісь родственники? Кто-нибудь есть еще сын, еще кто-нибудь, дочка, внучки? У всего сына двое детей осталось, и у него це тоже девочка 12 років осталась. Еще дочка в мене є, але дочка в госпиталі робила в Ірпені, і зараз у Києві з госпіталем, там вона виїхати звідти не може, щоб приїхати. А я тут сама була. Ви ж варвари, Боже мій, хіба ж це люди? Я забула, що в мене був. Дочка, це ж коло атошників була. І приходить, а я в'яжу. Вона питає, в тебе, каже, носки є в'язані? Кажу, є. А наша каже, тобі. Та каже, хлопці мерзнуть у ноги. Ну, я дала носки, а вони подарили прапор. Угу. Прапор України, на вулі так написано. Ангела-хранителя, бабушкин батальйон. Я за нього забула, він в мене в шкафу лежав, і вони знайшли той прапор. Порізали, порвали, вішали мене на того прапор. Розстріляти хотіли. Я стояла, дивилась, коли він наш тут. Вас розстріляти хотіли? Так. Признавайся, откуда? Хто в АТО? Я зразу не зображала, в мене їх 15 чоловік, я одна, я не зображаю, що вони хочуть, не зобразила. А потім, коли того прапора побачила, я зразу зобразила, що це через прапор. Я його ставила у Бучі, в сільсовєті, я була вчора там, я ставила там той прапор показати, який.